Вас вітає команда Клесівської гімназії, Клесівської селищної ради Сарненського району Рівненської області. Назва проєкту – «Парви нації». Природа України багато та різноманітна. На просторах країни ростуть тисячі видів рослин та лише величезна кількість тварин. Квіти, яких багато на нашій землі, вони скрізь, біля файних осель і на нивах, і на білих рушниках. Мені навіть здається, що слово «квітка» і «Україна» – це синонім. Такої квітучої землі, мабуть, немає ніде. Україна завжди асоціюється з безкраєми золотими ланами і чистим блакитним небом. Повний та зрілий колос пшениці символізує багатство та родючість. Він важкий і хилиться до самої землі, ніби дякуючи за силу, якою вона його наповнила. На жаль, нині наша держава проживає нелегкі часи. Але це часи боротьби за свободу. Її красу намагається знищити і сплюндрувати. Після нашої України потерпають від ворожої навали. І зважаючи на це, залишається дуже мальовничою та барвистою. Цим проєктом ми хочемо привернути вашу увагу до краси нашої України. Особливо цей тяжкий час. Хочеться вірити, що наша держава і нація буде цвісти кольоровими барвами, тільки вже під мирним небом. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Мій друг Шевченко розповів мені, що Україна – це велика сила. Найкраще місце то на всій землі. Ти, матінка, моя мене зростила. Я Богу по-дитячому молюся. Границей край, я ним живу, пишаюсь. Без нього я і впасти не боюсь. Храни нас, Боже, тебе не цураюсь. Шевченко, наш кобзар, прийде у сна. Не стане другом, батьком, навіть брату. Героїв бачив не лише в книжках. Вони повстали, щоб не захищати. Шевченко хмурить брови із небес. Ой, неоднаково йому за Україну. Мій друже, дух наш віддано воскрес. Ніхто рідне їх у землю не покине. Гляньте на мою Україну. Квіточка до квіточки лине. Кузнішенька область ясна. І сонячні барви торкаються до кожного серця. Дивіться, ось там вам усміхається, душі героїв летять увесь. Не сумуй, моя Україна, заквітиш ти знову. Не страшні нам не вороги, не зимоньки, ми щастям заплатимо за кров. Нехай заздрять нам очі, нехай нам заздрять очі стижі. Ти ж красива, ти найкраща, красива. Нехай квітне моя Україна. Ти ж слава тобі, слава нації. Слава тобі. Нехай барви побачить весь світ. Своїм проєктом «Барви нації» ми хочемо привернути увагу людства до українського народу, до яскравих кольорів рідної землі. У роботі ми використовували такі матеріали: сухоцвіти, чорнобривці, лишевшини, каштани, колосся та елементи з добра дерева. Знову композиція складає пісок, оформлений по контуру вишитою стрічкою. Зелені кольори викладені з кущів самшитів, червоні кольори, шевшина та гризанки. Коричневі кольори – каштани та дерева. Основу композиції складає хризантеми, чорнобривці. Проєкт відрізняється своєю яскравістю, що символізує красу нашої держави. Дякуємо за увагу. Шановні жителі, всі представлені вірші – це авторські складені дітьми. Дякуємо за увагу. Доброго дня! Вас вітає Полтавський обласний еко-культуристичний центр учнівської молоді. Представляємо вашій увазі кільковий килим «Квіти за тином». Україна подарувала світові величезну кількість талановитих людей. Серед них – видатні вчені, винахідники, громадські діячі, письменники, художники, музиканти, обдаровані лікарі та спортсмени. Саме ці історичні та культурні постаті мають безумовний зв'язок усвідомленням національної ідентичності. Відомі українці представляють нашу країну та її народ в різних куточках світу. Саме вони творили історію і, зрештою, змінили світ. Саме завдяки їхнім винаходам, досягненням та перемогам світ дізнався про Україну. Вони – наша гордість і приклад для наслідування. Багато хто з нас справедливо вважає Полтавщину краєм багатим на таланти. Катерина Білокур – одна з них. Важко знайти випадок в історії мистецтва, коли бажання стати художником зустрічає стільки трудів, скільки довелося подолати на країні. Мрія дівчини з простої селянської родини здійснилася. І завдяки, а всупереч долі, каже, все життя їй довелося боротися за право малювати. І попри це,
це дві картини управління поклоніння та захоплення дарами природи. Польові та садові квіт обожуваний художниця, як церква очистки полов'яної та нічної душі. Цей проєкт чистого таланту отримав назву «Наївне мистецтво», а сама Білокур входить до переліку найвідоміших жінок України, про яку сам Пабло Пікассо говорив, яку мало художність такого рівня майстерності, то змусили поговорити про неї цілий світ. Пишно, неймовірно яскраві, об'єм, мов живі, таким був квіт на її молодцю. І досі вони справляють фантастичні враження. Вони просто неможливо вивести кому. Квіти Екатерини Білокур були втіленням найяшаннішої краси життя. Малюючи квіти, Білокур пішла з предметом до них і працювала над картиною біля мальв чи кущів вершин. Часто, тому що не вимагати якусь квітку, Катерина Білокур пробувала багато кілометрів. У 2004 році була заснована щорічна премія імені Катерини Білокур за визначні твори традиційного народного мистецтва. Саме її картина «Квіти за тим», яка була написана у 1905 році у селі Богданівка Понятинського повіту Полтавської губернії, надихнула на створення даного проєкту. При створенні квіткового килиму ми використали квіти кермеху, айсбергу, верезцю, гератума, очітку, чорнобривців, а також листя калини та самшит. Ми намагалися відтворити картину художниці, передавши все природне квіття. Історія та культура нашої країни є свідченням того, що ми одна нація зі своїми територією та героями. Нас готує постійно радити свободи і незалежності. Ми думаємо, спільна історія, культурна спадщина, а також рішення та дій. Тому пишається весь світ, тому що ми – українці. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Героям слава! Вас вітає команда «Екобріж» Тарбунарського будинку дитячо-тренерської творчості Одеської області. До вашої уваги наш творчий проект «Квіткового килиму. Краса крізь роки». Наша команда обрала килим у формі герпу нашого міста. Герб міста Татарбунари – це офіційний символ, що зображає велич нашого краю, що невпинно розвивається, незважаючи на жодні перешкоди. Бесараби – слово, яке ви не знайдете на жодній карті. Однак чи величить це гостинний та мальовничий край? Мальовничий край – район багатий родючими чорноземи та дарами Чорного моря. Бесарабія з даний дебент була багатонаселеною місциною, що стала поштовхом до її інтенсивного аграрного розвитку. Бо кожен господар передавав мудрість від батька до сина, примножуючи тим багатство краю. Саме у співпраці наша сила! На рівнині на Бучацькій, Україна у Козацькій, де завна пасуть отари, дістає татар гунари, де канари, рідні нам татар гунари, нічого не треба раю, місто ми своє кохає, щедрий краю, на каланди та врожаї, де вино і скрізь дельється. Тут залишу своє серце, хлопці кожної оселі, працьовиті та веселі, а дівчата кращі в світі, жіночки хазяйновиті, де канари, рідні нам татар гунари, іншого не треба раю, місто ми своє кохаємо. Щедрий краю, нам таланти та врожаї, де вино іскристе лється, тут залишу своє серце. Українці та гунари, молдовани гагаузи, без народу та гунари, чи рідня, чи просто друзі, де канари. Рідні нам татар гунари, нічого не треба раю, місто ми своє кохаємо. Щедрий краю, нам таланти та врожаї, де вино іскристе лється, тут
залишу своє серце. Наш килим складається з чотирьох світлорів, що символізують різні етнічні групи. Заманхи Єралсун, мій дідусь гагаус і займається виноградарством. Тому жерб прикрашають ігромі цієї запашної та корисної ягоди. Виноград – один із найдавніших символів родючості, достатку, духовного життя та відродження. Родинного щастя та краси сімейних стосунків. Він приносить молодим одруження, хворим одужання, чоловікам силу, жінкам вроду, родині щастя та удачу, а худобі плодючість. А мій дідусь займається рибальством, тому наш герб, як герб Молдови, має дуже багато барсиньо кольору, що символізує небесний простір і безкрайнє море, що нагодує нас своїми дарами. Проживаючи на території Буджака, наша нація продовжує займатися своїм улюбленим ремеслом. Родина займається вівчарством. Розводячи овець, ми забезпечуємо свою родину усім необхідним продуктами харчування, м'ясо та молоко, з якого наші господині виготовляють смачну бринзу та вовну, що символізує достаток, благополуччя і використовується для виготовлення хутряних виробів і ткання килимів. Шає пшениця, один зі символів родючості та символ краси життя та родючості. Соняшник, один зі символів України, бо він символізує собою батьківщину. Як соняшник повертає зі сонця голову, так і людина, словом, думкою і тілом звернена до цієї вітчизни. Тож, незважаючи на наш багатонаціональний край, ми живемо в єдності і гордо знаємо себе українцями. Ми українці, ми українці.
можна? Я знаю, що любов до батьківщини живе в серці з дитинства. І для мене барви нації – це жовто-блакитні кольори. На нашому пуховому килимі, як квіти хризантеми, осінній символ сонця і тепла. На нашому гербі нашого міста зображена фортеця, яка начинена трьома ключами, що символізує працелюбність, стійкість та неславність українського духу. При створенні нашої композиції ми використовували гербузеве насіння, що є символом родючості і жіночого начала. Українські жінки є берегинями роду і опорою та підтримкою у важкі часи сьогодення. Саме вони – найвірніші дружини, найкращі матері, які турботливо вишивали своїм дітям рушник – оберіг української родини. У ці часи вишити рушник служив оберегом. Його яскраві кольори символізують переплетіння доріг та стежок, що доводиться проходити кожній людині в своєму житті. Саме з рушником українці зустрічають гостей. А про басірянську гостиність сьогодні розповідати. Наше осе і нагодують, і напоють, і спати кладуть. Наш квітковий килим прикрашає рушник, на якому ви бачите листя пермінку, що символізує життєву силу та немируючу пам'ять про наших предків. Гілочки дуба, що зовна означають мужність та силу. Чорнобрийці, бо ці квіти символізують вірність та невідданість рідному краю та батьківщини. А окрасою на нашому рушнику є калина, наше національне надбання і особлення добра та миру, якого ми так прагнемо для нашої країни. Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одну журбу на забуття, і в Україну, бо нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна дружина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одну журбу на забуття, і в Україну, бо нас іншої нема. Звичайно, приймати велику кількість дітей.
ми вже ніхто не одноразово їздить, знає, що у нас зал повний дітей завжди 200-250 учасників. На жаль, час вніс свої корективи, але ми сподіваємося, що цей зал знову замальовує такими ж усмішками не менше, ніж 250 дітей буде в залі. Дуже раді, що цей зал зараз більше сприймає дітей киян, але ми раді, що і можемо час від часу спостерігати наших учасників з різних областей України. Наш колектив намагався ці три дня максимально комфортним зробити ваше перебування в центрі, це і в таборі, і в їдальні, і в нашому головному корпусі. Наші завідувачі, методисти завжди були поруч з вами, я думаю, що ви це відчули. Так, ми хотіли ще показати наше місто, і наше місто вас зустріло дуже тепло. Навіть можу сказати, що не було тривоги ці три дня, так що це місто вас зустріло гарно. І побажати всім миру, здоров'я, щастя, щоб діти завжди усміхалися і були щасливі в нашій незалежній державі. А зараз ми перейдемо до головного. Журі конкурсу працювало вчора, ми відвідали співочі школи, а журі працювало до вечора. Було багато проєктів в дистанційці, де ж реалізували діти проєкти. Всі потужні всі роботи за двома номінаціями. Але журі одноголосно вирішило наступне. А що вирішило журі, то я пропоную Домрачі Тетяні Васильівні, завідувачки відділу лабораторії дітництва НЕЦ та Мирошник Олександру Петрівні, завідувачки організації масової роботи НЕЦ, зараз провести церемонію нагородження і дізнатися ваші результати. Нас хочуть дівчата, щоб привітати всіх учасників. Да? Будь ласка, виходьте, прошу. Ця команда змагалася
Михайло. Марія, Кривенко-Віра, дуже велика подяка керівникам, тому що без них втілення проєктів було б неможливим. Подяка надається Чупі Марії Сергіївні, керівнику Харківського обласного екологічного центру. Також Пугачові Ірині, завідувачі безпекової екологічного центру. Вітаємо! І подарунки такі невеличкі для ще більшої роботи, для проєктів завантажувати на карті. Дякуємо. Отже, зараз викликаємо команду комунального закладу та Тарбунарський будинок дитячої та юнацької творчості. Учасники Мільчева Уляна, Мільчева Анна, Решетніченко Анастасія, Пахальчук Анастасія, вихованці гуртка «Екобрідж». І керівники команди Лаврик Ірина Іванівна. Будь ласка, прошу. Дякую за допомогу.